за проїзд в громадському транспорті в наших вузьких маршрутках розраховується з, ну, виходячи з собівартості самого перевезення, яке себе включає вартість паливно-мастильних матеріалів, запасних частин, оплата праці водіїв, нарахування на оплату праці, адміністративні витрати, які пов'язані з виробничою діяльністю. Ось. І також рентабельність у розмірі 5%, це в нашому випадку. При піднятті в травні місяці вартість дизельного пального було близько 13 гривень 90 копійок. На сьогодні вже ця вартість перевищує 18 гривень. Дуже сильно підросли вартості запасних частин, які використовуються при обслуговуванні, при ремонті цих автобусів. Ці всі розрахунки, первинні документи, накладні, рахунки, нам всі ті перевізники дороги. Відповідно, ну, звичайно, наполягає на тому, щоб ми привели цей тариф до рівня економічно обґрунтованого. Ці розрахунки, вони показують, що тариф вже не є 2,50. Піднімати 3 вже є, ну, 3 гривні, як по певних маршрутах різе, там від 2,95 там, до 3,10, 3,20, там є 50 деякі тарифи такого плану. Зараз новий автобус коштує 750 тисяч гривень, а може і більше вже. І купити його вже неможливо, тому що ми навіть не заробляємо на запчастини для того, щоб ремонтувати цей автобус. У нас немає вже грошей на те, щоб купляти авторезину, міняти. Просто вже немає грошей, тому що їх вже немає скоро буде чим виплатити людям зарплату також своїм працівникам. От і все. Я навіть не знаю, чому подорожчало у нас все від базара до магазина, від голки до машини, крім проїзду на транспорт. І ми можемо поставити 2 гривні, але тоді ми поїздимо 2-3 дні і зупинимось, і все. Моя думка така, що все-таки хазяїн повинен оправдати своє собівартість. Враховуючи вартість пального, не мішало б повисити ціни, але враховуючи дохіди населення, я б казала, що це зараз трошки не зовсім вчасно. Тому що ціни ростуть на все, а зарплата в людей і пенсії, які були, такі лишилися.